Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас в ефірі «Файного ранку новини». Тернопільські артилеристи у районі проведення операції об'єднаних сил відпрацьовують сучасні методи ведення бойових дій. Військовослужбовців усі амуніції разом зі штатною технікою прибули в Донецьку область і вчасно виконали нормативи щодо розгортання і проведення до бою гармат, повідомив пресофіцер Тернопільської артилерійської бригади Юрій Кульпа. Артилеристи у складі об'єднаних сил відточують бойові навички на своєму штатному озброєнні. Після прибуття на умовний рубіж гармати наводяться на визначені координати, відпрацьовується кожен рух до автоматизму. Військовослужбовці справляються з розгортанням на позиціях та відточують навички вогневого ураження умовного противника. Тренування проходить у декілька етапів, серед яких здійснення маршу у визначений район, прив'язка на місцевості, виконання заходів підготовки стрільби та управління вогнем. Сьогодні 12 команд візьмуть участь у турнірі з футболу пам'яті Небесної Сотні. Про це нам повідомив наказний отаман обласного коша українського козацтва Володимир Мосейко. Гратимуть з 9 до 18 години у спорткомплексі «Політехнік». Участь у турнірі візьмуть команди 44-ї артилерійської бригади, Нацгвардії, козаків та дві команди студентів-іноземців. Вже ювілейний турнір в 10-те, бо... Він був названий до Дня Святого Миколая, а в зв'язку з подіями в Києві на Майдані вже в четверте буде змінена назва, і турнір називається «Дню пам'яті Небесної Сотні і усіх загиблих за волю України». Турнір є міжнародний, в зв'язку з тим, що буде дві команди іноземних студентів приймати також участь. Він називається «Єдності наша сила усіми козацького роду». Тому що будуть приймати в турнірі участь Національна гвардія, поліція, 44-та бригада, козаки, афганці, атовці, молодь, студентство. Це буде 12 команд. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, з проясненнями, впродовж дня дощитиме. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 до 3 градусів тепла і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 4-6 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, плюсова температура на Тернопільщині протримається ще сьогодні і завтра. У вихідні позначки термометрів знизяться до мінусу температури. Погода буде хмарною, дощ з переходом мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер західний з переходом на північно-східний 9-14 метрів за секунду. Вранці та вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Хуртовина. Температура повітря впродовж доби від 3 морозу до 2 тепла, поступовим її зниженням до кінця доби. 23 числа опади припиняться, на дорогах збережеться ожеледиця, північно-східний вітер 9-14 метрів за секунду, температура знизиться, нічна до 6-11 морозу, денна 1-6 морозу. 24 хмарно з проясненням, без опадів, ожеледиться, північно-західний вночі слабкий, день помірний вітер, нічна температура 6-11 морозу, денна мінус 4 плюс 1. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 8:00. Побачимось.